Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Ліквідація наслідків російських обстрілів. Як у Славуті відновлюють житлові будинки та навчальні заклади. Подарунки воїнам до новорічних свят. Хто долучився до акції та скільки вона триватиме. Зображує знищену пам'ять. В Малієвецькому музеї експонується виставка одеського художника. Знайшла мішок селофановий, розрізала і скотчем приклеїла, позаклеювала. Потім ЖЕК, як привіз мені вже сюди стекло, то дав ще теж такий кусочок селофану, таку селофану, і я заклеїла в кухні. Це був дощ і холод, другий-третій день вже було трошки тепліше, що можна було зладитись. Жителька Славути Лідія Петрічук розповідає, як 25 жовтня, за кілька годин після ударної хвилі, намагалась затулити помешкання. В неї внаслідок обстрілу пошкодились всі вікна в квартирі. Зі скляними, каже, комунальні служби допомогли відразу ж. Вже я заклеїла, рама сама трісла, оці всі шпингалети, це все воно повилітало. Просто я вже позакривала, це вже повставляли. Оце, що мені допомогли. Пошкоджені пластикові вікна відновлювала власним коштом. Це тільки поставили стіклопакет. Це осталося, а стіклопакет весь. Вікна в під'їзді її будинку зараз затулені плівкою. В інших багатоповерхівках Славути комунальники або відновили скляні вікна, або закрили фанерою. Вибухова хвиля 25 жовтня пошкодила всі 22 освітні заклади міста. Станом на сьогодні відновив роботу 21 заклад, розповів міський голова Василь Сидор. Дитячий садок «Росинка», що зазнав найбільших пошкоджень, поки не працює, розповідає його директорка Наталія Ткачук. Вибиті вікна, 34 вікна, вибиті вхідні двері пластикові, евакуаційні двері пошкоджені, і міжкімнатні двері. Загалом вікон близько 120 квадратних метрів, двері трішки менше. Спочатку закрили вікна плівкою, надав червоний хрест. Зараз, де немає скла, закрили плитою USB, щоб не попадало опади з вулиці, дощ, сніг. В гімназії номер 7 відновили навчальний процес за 4 дні, розповідає директор Олександр Палій. Нам вдалося заробити поліетиленовою плівкою та плитами ДВП, ДСП. Всі вікна, які у нас були пошкоджені. Тільки ми не можемо відновити саме навчання в майстерні для уроків трудового навчання через те, що через велику площу, великий об'єм, який нам вдалося заробити, все ж таки проходить повітря. На повний ремонт навчальних закладів із відновленням вікон та дверей з міського бюджету витратять 1 мільйон гривень. На компенсацію мешканцям багатоповерхівок та приватного сектору – півмільйона, каже Славутський міський голова Василь Сидор. З його слів, міська влада розраховує й на допомогу з обласного бюджету та від Норвезького благодійного фонду, що працює в Славуті. На сьогоднішній день до нас звернулися в ЦНАП заявами 1750 громадян. 1122 пошкоджених об'єкти зареєстровано, і через е-декларацію оформляється 750 заяв. За його словами, з міського бюджету компенсацію жителям Славути виплачуватимуть адресно від 10 тисяч гривень. Нагадаю, вночі 25 жовтня російські війська атакували Хмельниччину шахедами. Руйнувань зазнали цивільні будівлі в 4 громадах на півночі області. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Учні 7-11 класів 2-го Хмельницького ліцею математичний квест розпочали з математичної руханки. У квест грають не всі знайомі між собою ліцеїсти, розповідає 11-класниця Анастасія Чорна. Чесно кажучи, мене не поставили до відома, хто входить до складу нашої команди, зараз побачимо. Про себе каже, з математикою товаришує, тому команду не підведе. Я відмінниця в цілому, і з математикою в мене також все доволі таки непогано. Гру організувала громадська організація «Центр досліджень і консультацій». Її менеджерка Вікторія Пархомець розповідає,
розповідає, у цьому ліцеї одразу схвалили пропозицію провести квест. Шукаємо активних вчителів, які не просто ходять на свою роботу, а які дійсно намагаються дати дітям більше, ніж вимагають їх посадові обов'язки. Учителька математики ліцею Наталія Никитюк – ініціатор проведення квесту в ліцеї. Вона каже, ідея їй сподобалася, а от які будуть завдання, вона й гадки не має. Їх готували організатори. Математика – це логіка, тому я думаю, що тут буде більше логічних завдань. За її словами, вона 30 років викладає в цьому навчальному закладі алгебру і геометрію і вітає будь-яку ініціативу, яка мотивує вивчати точні науки. Плануємо відкрити профільний математичний клас. І вже багато є бажаючих. У 4 командах по 4 ліцеїсти, кожен з яких мав виконати за визначений час 16 завдань. Софія Малахова перше завдання здає завчасно. Каже, було неважко. Дроби, там віднімання, додавання дробів. Ця дівчина, як і Анастасія Чорна, внутрішньо переміщені, яких у школі, каже вчителька, чимало, і почуваються ці діти в новому середовищі добре. Вони кажуть, що наче вони навчалися в нашій школі постійно. Обов'язковими умовами цього квесту була участь у ньому дітей ВПО та допомога членам своєї команди. Як каже Вікторія Пархомець, це для соціалізації внутрішньо переміщених осіб. У громадській організації «Центр досліджень і консультацій» реалізується кілька проєктів для навчання, працевлаштування і соціалізації ВПО. В тому числі й такі активності для школярів, каже проєктна менеджерка Ірина Білявець. Це популяризація таких складних наук, як математика, фізика, хімія. Діти розв'язуються такі завдання, вони так йдуть поетапно і отримують такий довгоочікуваний ключ. Ключ до свого успіху і до перемоги. За її словами, такі квести менеджери готові проводити в усіх навчальних закладах громади. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Я військовим принесла кави, чаю і смаколиків, що вони там зігрівалися і вборилися, що ми могли вчитися. Я принесла воїнам чай, цукерки, щоб їм було смачно. Гостинці українським захисникам, які на передовій збирають учні початкової школи номер 1. Разом із батьками діти купували, зокрема, солодощі й теплі речі захисникам, розповідає директорка закладу Тамара Газда. Теплі устилки, теплі шкарпетки, грілки, звичайно, солодощі. Ну і особлива потреба у гостинцях таких, як малюнки та оберей. Я приніс для воїнів ЗСУ. На подяку, що вони нас захищали, теплі шкарпетки, каву і солодощі. Акцію «Подарунок воїну» у Хмельницькому розпочали волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Гостинці збирають до новорічних свят. Про це розповідає волонтер Ігор Поляков. До ініціативи долучилися навчальні заклади міста. Також подарунки приносять місцеві жителі. Смаколики, теплі речі, шкарпетки, можна, щоб зігріти воїн, якісь одноразові хімічні горілки, газові балончики. Малюнки найбільше зігрівають наших воїнів і те, що зроблено своїми руками, всякі там ангелики, іграшки новорічні, таке все, щоб воїни прикрашали свої там позиції, окопи. До подарунків діти кладуть власні малюнки та листи з побажаннями військовим, які захищають Україну. Учениця 2 А-класу Діана Лисюк каже, намалювала птаха на фоні прапора України. Це подарунки для воїнів, які захищають нас щодня. Разом із сином подарунки воїнам принесла Світлана Крентовська. Ми з дитиною вчора пішли в супермаркет, купляли, вдвох вибирали. Дітки мають малювати малюночки в школі. Ми долучаємося, були в нас і ярмарки. Зібрані гостинці спакують та обгорнуть святковим папером, каже Тамара Газда. Ми хотіли, щоб наші воїни на передовій теж відчули тепло наших сердець і відчули свято, щоб Святий Миколай прийшов з такими гарними запакованими подарунками до наших хлопців і дівчат. До 20 грудня збиратимуть подарунки для військових, розповідає Ігор Поляков. Частину з них – до Дня Святого Миколая, а решту – на Різдво – волонтери відвезуть військовим на передову. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Роботи одеського художника Стаса Жолобнюка експонуються в 2 залах Малєєвецького музею. В одній – парковий живопис України і Італії, в якому немає чіткого поділу на пейзаж, портрет чи натюрморт, розповідає автор. Жанр постійно зістрибує, дуже складний простір, він не визначений. Я можу сказати, що це мої сни. І сни про старі парки, котрі так само, як і люди, зникають. Малєєвецький палац графів Орловських для виставки обрав не випадково, каже художник. Ваш палац ще не постраждав від великої реставрації.
бо все, що я бачу після великої реставрації, це тут нецензурна лексика повинна бути, щоб пояснити, що я бачу, як вони це роблять. З сакірами стоять, срубують, а потім штукатурочку новеньку. Директор сказав, жодного цвяха в стіну. Ви розумієте рівень ставлення, що не можна цвяхи бити в палац, над котрим 20-те сторіччя знищували. Ця виставка – це про пам'ять, розповідає директорка Малієвецького музею Анастасія Донець. Перший блок показує нам елементи втрачених парків і палаців у нашому сприйнятті емоційному. А друга частина цієї виставки, вона говорить про втрачену пам'ять, до якої ми повинні повернутися, незважаючи на внутрішній опір і внутрішній біль. Друга частина виставки – це роботи в змішаних техніках з використанням світлин, текстилю, побутових речей і трафарету. Це калаш, це кубісти. Це концептуальне мистецтво, це все вписується в ті ізми 20-го століття. Тут з точки зору технологічного я нічого вам нового не показую. Єдине, що я вам показую, своє хвилювання. Про себе художник розповідає, його батьки родом із Подільського села, на цвинтарі якого він досі розшукує безіменну могилу свого діда. Каже, тема пам'яті, вона всюди. Там на хрестах немає імен. Я питаю одну бабусю, чому немає імені? Вона каже, це ж моя сестра, я це знаю. А тобі що треба? Я знаю, що там є 3-4 могили, гіпотетично там дід. Але я хочу більш точно знайти ще людей, хто може знати. На багатьох фотографіях інсталяцій стерті або випалені обличчя. Так чинили, щоб забути про існування своїх родичів, приміром репресованих, розповідає художник. Тут у нас про пам'ять, про знищену пам'ять. Чи це випадково? Чи ми, щоб вижити, забули багато з чого? Олена Радзвіл, заступниця директора Малієвецького обласного історико-культурного музею з наукової роботи, каже, твори цього художника потужні за емоційним наповненням і органічно вписалися в щойно відкриті зали на другому поверсі палацу. Це не традиційний живопис, це сучасний живопис, контемпорарій, але він настільки резонує з темою пам'яті. Зараз питання пам'яті стоїть як ніколи гостро, і ця війна, яка зараз точиться, це війна за пам'ять насамперед. За її словами, виставку спочатку розгорнули до 28 лютого наступного року, та тепер хочуть, щоб твори цього художника експонувалися в Маліївцях довше. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Це брехня. Чистісінька, чистісінька, чистісінька брехня. Казав у 30-ті тодішній французький прем'єр Едуар Еріо. На Україні вимирають цілі села. Розповідав мені в Харкові один агроном. Бачив мертвих, які почали розкладатися. У дитячих яслах бачив мертвих дітей і няню. Також були випадки божевілля. Повідомляли, що матері їли власних дітей. На базарі мертві лежали звалені, мов купи ганчір'я, у багні та людських екскрементах. Бачимо, що всі навколо, починаючи від Польщі і закінчуючи американцями, просто вмили руки, відвернули очі і робили вигляд, що не бачать, як гинуть мільйони людей. 25 листопада – до Дня пам'яті жертв Голодоморів. Дивіться об 11 та 22. Документальний проєкт «Голодомор. Літописці» на місцевих каналах Суспільного мовлення. Страх, біль, смерті і відчай. Брак води, їжі і кисню. 27 днів у тісному шкільному підвалі російські окупанти тримали 366 жителів Ягідного на Чернігівщині. Нове розслідування від творців щоденника вцілілої. Хто він, офіцер з позивним «Кльон»? Хто він, той, кого жителі Ягідного називають головним в організації місяця підвальних тортур? Фільм-розслідування про роботу під легендою «Кльон. Знайти воєнного злочинця». Дивіться на місцевих каналах Суспільного. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.